Запорізька атомна електростанція продовжує працювати у штатному режимі. За минулу ніч там нічого не сталося, повідомляє голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС стабільний, додають в компанії «Енергоатом». Нагадаємо, напередодні ввечері 4 липня у Генштабі Збройних сил України повідомили про можливу підготовку росіянами провокації на захопленій ними Запорізькій атомній станції вночі 5 липня. За даними Генерального штабу ЗСУ, окупанти розмістили на зовнішній покрівлі 3-го та 4-го енергоблоків ЗАЕС сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Далі процитуємо. Їх підрив не нашкодить енергоблокам, але може створити картинку нібито обстрілів з боку України. Кінець цитати.